Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Зараз у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності. Але спочатку я пропоную вам згадати, яка зараз пора року. Вірно, зараз зима. Зима. Вірно. А який місяць зими зараз? Згадали? Вірно, зараз третій місяць зими – лютий. Лютий. Малята, подивіться на малюнок. Що ви бачите? Так, це віконце, яке розмалював мороз. У лютому буває дуже сильний мороз. І на віконцях з'являються ось такі гарні візеруночки. Сьогодні я пропоную вам намалювати візерунки на вікні. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик, білий аркуш паперу, вода та, як завжди, ваш гарний настрій. Дивіться, будь ласка, уважно.